Курс на ЄС та НАТО, повернення Криму, ситуація на Донбасі і підвищення зарплати військовикам. Президент України виступив зі щорічним посланням до Верховної Ради. Подробиці зараз дізнаємося від Ксенії Барвіненко. Вітаю, Ксенія, добрий день. Про що йде мова? Вітаю, Олексію. Тож традиційно четвер у парламенті насичений заявами. Так, сьогодні виступив президент України зі щорічним посланням до Верховної Ради. Президент відзвітував про зовнішню та внутрішню ситуацію в Україні. Багато говорив про Донбас та про соціальний захист військових. Зокрема, пообіцяв, що наступного року військовим збільшать зарплату майже на 40%. Наголосив президент і на необхідності введення миротворців на Донбас. Наголошую, що має бути продемонстрований реальний прогрес в регулюванні, головним індикатором якого є узгодження параметрів розгортання на Донбасі миротворчої місії під егідою Організації Об'єднаних Націй. Обов'язково за її виходом на україно-російський кордон. І це дозволить створити умови для виконання частини Мінських домовленостей, включно з виведенням російських військ з окупованої української території. Якщо цього не станеться, закон про особливий порядок місцевого самоврядування так і не запрацює. Говорив президент і про основні завдання парламенту, зокрема, закликав підтримати його пропозицію щодо змін до Конституції в частині європейського напрямку України. Порошенко пообіцяв, що з цього напрямку Україна не зверне. Також президент хоче викреслити з Конституції норму про дозвіл базування Чорноморського флоту у Криму. Є на порядку денному парламенту і кадрові питання. Сьогодні нардепи мають розглянути питання оновлення складу ЦВК. Цей законопроект винесуть до парламенту до розгляду о 16-й годині. Олексію. Ксенія, дякую вам. Ми чекатимемо наступної інформації, зокрема, з 16-ї години. Я нагадаю, що на прямому зв'язку із парламенту була наша кореспондент Ксенія Барвіненко.